Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ «Об'єктивно» про найактуальніші події регіону 3 дня листопада, понеділка. Сьогодні у випуску. Сумський виконком не підвищив тарифи на проїзд у міських маршрутках, але питання залишається відкритим. Видобуток піску у Сумах. Чому про це не знають посадовці? Сила в Русі та єдності. Сумське «Динамо» відзначає 90-річчя. Сумський виконком не підвищив тарифи на проїзд у міських маршрутках, але питання залишається відкритим. Посадовці чекають на результати дослідження пасажиропотоку. Голова асоціації перевізників вже традиційно пояснив, що підвищення вартості проїзду в маршрутках не забаганка, а нагальна необхідність. За його словами, тариф 2 гривні не змінювався з 2009 року, а ціни на запчастини та паливо не стояли на місці. Необхідно на сьогоднішній день прийняти рішення, тому що транспорт знаходиться в плачевному стані. Всі ви прекрасно бачите, во що перетворюються наші машини. Транспорт – це та сфера, яка требує щоденного вложення грошей, тому що транспорт – це, перш за все, безпечність як пасажирів, в першу чергу пасажирів, так і тих людей, які їх обслуговують. Наведені аргументи не знайшли розуміння у деяких представників громадськості, що були присутні на засіданні виконкому. І зали лунають заклики до міської влади радикально вирішити питання із перевізниками. В даний момент жителі міста Суми не збираються переїжджати, їздити на цих шкарабанках вище 2 гривень. Це перше. Друге, як по мені, тендер має був состоятися давним-давно, але не з цими перевозчиками. Убрати цих перевозчиків взагалі з ринка. Свою порцію критики на адресу перевізників видали і деякі члени виконавчого комітету. Зокрема, пригадали страйки, внаслідок яких тисячі сумчан не змогли вчасно дістатися до своєї роботи. Спочатку ви фактично наклоняєте мешканців міста Суми, а потім просите нас проголосувати за підвищення проїзду. Хто буде відповідати за ці два страйки, внаслідок яких фактично місто Суми стояло 2 дні? За ці два страйки, які були в місті Суми, відповідати будете ви. Як члени сполкома. Після тривалої досить емоційної дискусії з'ясовується, що виконком цього дня і не збирався приймати рішення стосовно тарифів. Чекає висновків незалежного дослідження, яке має вирахувати середню кількість перевезених пасажирів за один рейс. Це, на думку міського голови, дозволить правильно обрахувати тариф. Ми думали, що сьогодні отримаємо висновки, і тому я погодився на виконком в понеділок. Висновки незалежного обстеження, незалежного. Це робить Сумський державний університет. Мій помічник Андрій Баранов поїхав в СумДУ, щоб отримати сьогодні цю цифру, вони кажуть, тільки в середу. Що ми з членами виконкома сьогодні кажемо громаді? Де цифра? Є все-таки той проєкт, який сьогодні запропонований. Він запропонований не нами. Там є два додатки, в одному 2,50, в одному 3 гривні. В зв'язку з тим, що цей проєкт подавався раніше, ці вже питання вже всі втратили чинність, і сьогодні, мабуть, треба вже 3 гривні. Я пропоную все-таки цей проєкт направити, як це і передбачено, до антимонопольного комітету на погодження. Далі знову виступи представників громадськості і суперечки. За годину, коли люди втомилися, члени виконкому підтримують пропозиції Віктора Волонтерця. Проєкт рішення, який підготували перевізники, направляється в антимонопольний комітет. Питання підвищення вартості проїзду залишається відкритим. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. В межах Сум ведеться видобуток піску. Між річкою Псел та залізницею вже утворився глибокий котлован без будь-яких огорож та застережень. Хто відповідає за такі роботи і чому про них не знають посадовці? Далі у сюжеті. Ми декілька разів приїздили на місце підозрілого видобутку піску, але жодного разу нікого не заставали на місці, так, наче котлован утворювався сам по собі. Видно було, що невідомі майже підрили залізничну колію, але нікому до цього немає діла. Нарешті нам вдалося застати тут серйозну техніку, за якою приглядала жінка. Добрий день. Добрий день. А ви хто? А ви хто? ТРК ТВ, Ігор Назаренко. Ігор Назаренко, ТРК ОТВ. АТВ. АТВ. ОТВ, Назаренко. Ну, я думаю, снимать не стоит. Так а кто вы? Ну, сейчас вам позвонят, расскажут, кто мы.
Водій екскаватора говорить, тут була екологічна прокуратура, усе законно і є ксерокопії документів однієї з сумських підрядних організацій. Та чи насправді цей видобуток законний? Цікавимося у начальника міського департаменту містобудування та земельних відносин. Будь-яка інформація стосовно видобутку піску в даному нашому місті Суми у нас відсутня. Тобто сказати, що це законно чи незаконно, звичайно, незаконно. Тому що якщо б це було з точки зору правового поля, то мали б бути відповідні дозвільні документи, відповідні погодження з нашим департаментом, які на даний час я можу констатувати відсутні. То хто ж має припинити незаконний видобуток піску? Найближчим часом буде наша реакція. І наскільки мені відомо, така реакція вже була від контролюючих органів. На якийсь час ці роботи припинилися. Стосовно контролю, звичайно, наш департамент не має таких важелів впливу. Я вважаю, з моєї точки зору, що дійсно має реагувати екологічна прокуратура та відповідні екологічні структури наших підрозділів Сумської міської ради та відповідна область. Представники міліції, що виїздили на місце, не знайшли тих, хто веде видобуток піску. Журналісти АТВ чекають відповіді екологічної прокуратури. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, Сергій Матенко, Валерій Коваленко, АТВ. Веселку робітничих професій презентував випускникам шкіл міський центр зайнятості. Спеціалісти говорять, аби завтра мати роботу, ставку необхідно робити саме на це. А живе спілкування з тими, хто дає знання і вміння, допоможе молоді вчасно і вірно зорієнтуватись. Міський центр зайнятості не вперше проводить ярмарки професій. Щоправда, ставку на профорієнтацію роблять не так давно. Переконані, аби в майбутньому мати менше клієнтів, краще вчасно допомогти молоді зорієнтуватися і обрати потрібну суспільству професію. Тому і збирають на ярмарок саме випускників шкіл. Коли дитина приходить і спілкується отак, як сьогодні, один на один із представниками навчальних закладів, і з тими учнями, які навчаються на сьогоднішній день, то вони можуть для себе зробити правильний вибір. Потрібна ця їм професія чи інша. Наша задача полягає в тому, поінформувати їх. І для того, щоб вони зацікавлені були, презентуються роботу своїх навчальних центрів. Свої профілі демонструють 7 професійно-технічних навчальних закладів. Повний обсяг інформації, наглядна агітація, майстер-класи з візажу, нігтєвого дизайну чи ресторанного обслуговування. Можливість побачити на власні очі, чому навчають, привернули увагу більше як 150 школярів. Понравилось, интересно. То, как делают они своими руками. Я пришла посмотреть, чтобы научиться этому всему. Посмотреть. Может, что-нибудь понравится. Все професії різні, в будущем все одно щось вибирати і чим-то займатися. Саме робітничі професії, говорять представники служби зайнятості, користуються найбільшим попитом. Спеціалістам, що мають майстерність і заробітну плату, пропонують вище статистичної. По місту 350 вакансій, з них 80% – це майже робітничі професії. Якщо до нас попадається людина безробітна, становиться на облік і має робітничу професію, висококласний спеціаліст, він знайде роботу. Тому що навіть заробітна плата, яку сьогодні пропонує роботодавець, найвища в робітничих професіях, чим взагалі для інших спеціалістів з вищою освітою. Та навіть молодь, що вірно зорієнтувалася з майбутнім фахом і обрала робітничу професію будівельного профілю чи сфери обслуговування, вже в часи студентства впевнена, що буде з роботою. А багато хто взагалі заробляє свої перші статки. Навіть сьогодні, на сьогоднішній день, люди вже підходили і спрашували, скільки стоїть один квадратний метр і як можна зв'язатися з ребятами. Зацікавив відвідувачів показ колекцій модного одягу, створених учнями профтехліцеїв. А ще учасники ярмарку мали можливість спробувати свої сили в укладанні плитки, створенні зачіски та змішуванні коктейлів. Хто хоче, знайде справу до душі, переконані майстри виробничого навчання. А ще завжди буде з роботою та гідним заробітком. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Ярмарок миру. Цими вихідними у Сумах пройшла всеукраїнська виставка пернатих. І хоча головною птахою заходу став голуб, знайшлося місце і для свійських улюбленців. У пташиному царстві побувала і наша знімальна група. Пташиний ярмарок у Сумах важко не помітити, бо ж крик курей, качок та гусей чути здалеку, надто коли приправлений музичним супроводом гармоніста-віртуоза. Ті ж, заради кого зібрали пернатих з усієї країни, скромно сидять в клітках. На традиційну для Сумщини виставку «Голуб – символ миру» з'їхалося близько 150 любителів птахів. Голубівники зізнаються, це справа не для прибутку, а для душі.
Любителі купують, а так хто держить. А так ніхто не купує їх. Держимо для себе, та й все. Прибутку нема ніякого, одні збитки від голубів. Це так. Як захворів, то на все життя. З самого дитинства, як захворів такою хворобою голубівництвом, то так і на все життя це. Дехто голубів на виставку не привіз, втім подивитися приїхав. Я голуб'ятник, прийшов за голубами. Дуже прекрасна виставка, спасибо організаторам. Я ось внучку привів, подругу внучкину привів, так що молодці. Традиційна виставка, яка обірвалася минулого року, знову повернулася. Не випадково з мирним настроєм. У цьому році всеукраїнська виставка-ярмарка «Голуб – символ миру». І, мабуть, не випадково, в зв'язку з тою ситуацією, що сьогодні в нас в Україні, голуб, він завжди був символом миру. І тому основна мета сьогоднішнього заходу – це добро, спокій і мир в нашій державі. Втім, не менш мирно поруч з голубами почуває себе і свійська птиця. Ось цю чубату качку привезли до Сум із Новоселиці. У неї шапка, вона, звісно, не знімається, але вона пухнаста. Якщо голубами здебільшого милуються, то домашніх пернатих потроху розкуповують. Купила одного селиха вже, і ще куплю, пайду утку. А поки дорослі обирають собі товар до душі, діти насолоджуються зоопарком. Особливою популярністю у малих користуються кролі. Кролі? Так. Вони, ну, такі красиві, гарні такі. Можна їх погладити. Да, пухнасті, теж кролі, так. Да. А голуби? І голуби такі красиві. Хто з покупкою, хто з емоціями, ярмарком задоволені і гості, і організатори. Сподіваються, що наступного року ніщо не завадить зібратися їм знову. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Я буду жити. Під такою назвою у Палаці культури «Хімік» відбувся благодійний концерт на підтримку онкохворих. Тут же презентували унікальну книгу «Сповідь». Подробиці знає Ігор Стрільцов. Спочатку це був просто відвертий щоденник власних почуттів та переживань, який Руслана почала вести, коли дізналася про страшний діагноз. Так дівчина відволікалась від поганих думок. От год назад ровно я попала в больницу і пройшла 6 курсів хіміотерапії. Все це написано тут, як я боролась, як проходила, як я переосмислювала всю свою життя. Також зараз ще дополнительно займаємося благотворительністю. Мені хотілося б виконати долг. Мені требовалось очень много денег на лечение, и ассоциация помогла мне. Теперь я хотела бы восполнить долг и помогать также людям. Згодом Руслана вирішила видати свої нотатки як книгу, щоб допомогти подолати недуг іншим. Стверджує, нічого не редагувала і не змінювала задля правдивості історії. Там вона пише, що нет ні излечимих болезни, если излечимые люди. Так вот, она больной себя никак не чувствовала. Еще и нас всех поддерживала. Сейчас продолжает жить в том же ритме. Серед тих, кого підтримує Руслана, сумчанин Олександр. Хлопець закінчив державний університет за спеціальністю хімічне машинобудування. Отримав посаду менеджера на заводі, мав великі плани на майбутнє, але в один момент в його житті усе перевернулося. Працюю на заводі Фрунзе. Коли була стабільна зарплата, міг, ну, все встигав, все сам міг. Але на даний момент так сталося і на заводі, і у своєму житті, що, на жаль, не вистачає грошей на лікування. Сьогодні юні виконавці Палацу культури дивують публіку талантами і збирають кошти задля допомоги таким, як Саша. Партію своїх книг Руслана Холохоренко дарує Сумському онкодиспансеру. Кошти ж, зібрані на концерті та від продажу книги, підуть на допомогу Олександру Сидоренку. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, АТВ. Сумська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» відзначає 90-річчя. Під легендарною емблемою динамівці різних поколінь здобували найвищі титули. Їх імена на слуху, їх знають в обличчя. Сестри Семеренки – Олена Петрова, Лілія Єфремова, Світлана Саєнко. Про червоний день сумського спортивного календаря дивіться далі. Під блакитно-білим стягом у колі друзів динамівці святкують перемогу над часом довжиною у 90 років. Я, прежде всего,
отношу себя к «Динамо» как управленец, поскольку я возглавлял областную организацию на протяжении практически 14 лет. Поэтому все то, что, так сказать, от гвоздика и до тех результатов, которые сейчас имеют спортсмены этого орденоносного общества, это, так сказать, прошло через меня. Но для меня «Динамо», так сказать, это родной дом. Вік поважний, тому в залі Міністерства внутрішніх справ Сумської області ні до яблуку впасти. Команди під назвою «Динамо» є майже в усіх країнах Європи та Росії. Сумщину у світі також прославляють спортсмени-динамівці. Ті, хто не може реалізувати себе в олімпійських видах спорту, є неолімпійські види спорту, пожалуйста, відкриті двері, лише би було стремління, бажання, ну, все остальне як би приложиться. Помощь там оказана, скажімо, ну, поки є ще матеріальна база, є ще люди, які можуть працювати, дійсно спеціалісти. В минулому році я зайняв друге місце по служебному двоєборю на чемпіонаті МВД. Історія нашого «Динамо» розпочалась ще у 1926 році. Естафета дійшла і до сучасних правоохоронців. Сумська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» налічує більше 9 тисяч членів, які об'єднані у 35 колективів фізкультури і спорту серед працівників, військовослужбовців. Дозвольте всіх привітати з славним ювілеєм, побажати здоров'я, щастя, сімейного благополуччя, нових спортивних досягнень. Як водиться, урочистості розпочинаються з державного гімну. Далі один за одним на сцену за заслуженими грамотами та подяками виходять спортсмени та їх наставники. У мене тут багато дуже друзів, які показали себе якраз і як спортсмени, і як люди. От досить часто людина, яка досягає в спорті успіхів, вона є твердою, стійкою, є дуже порядною, твердою, є справжнім другом. Аплодисменти гостей зриває 78-річний Василь Прокопов. Триразовий срібний та бронзовий призер чемпіонату світу з лижних гонок готується до наступного чемпіонату світу 2015 року. Справжній динамівець підготував 16 майстрів спорту з біатлону. Сьогодні згадує, як все розпочиналось. Така картинка запам'яталась. Там зараз є старенький домик один на лижній базі «Динамо», з якого, власне кажучи, і починалось. И лыжные гонки, и биатлон. И вот мы с Растопиным вместе тренировались, когда были осенние дожди, слякоть. Открывая входную дверь в этот домик, и на поле ставили мишень, и вот туда занимались тренажером. Не стреляли, занимались тренажером. Вот это такое запоминающее. Теперь, когда подходишь к лыжной базе, смотришь, какая она красивая, какая она великая, и насколько убого смотрится этот домик. Он еще цел, как историческая память. Відтоді багато солі з'їдено та здобуто перемог. «Динамо» стало колискою для іменитих спортсменів. Як доказ, в Олімпійських іграх брали участь 24 динамівця, 4 з яких підкорили п'єдестали. Сьогодні жартують, в 90 життя тільки-но розпочинається. Продовжуються традиції і кожен хоче стати олімпійським чемпіоном, тобто хоча б побувати на Олімпійських іграх. І я думаю, що будуть наші і олімпійці, будуть, і що ми будемо гордитися за наших спортсменів, динамовців, як на Олімпійських іграх, так і на міжнародній арені. «Динамо» – це дуже сильне, дуже організоване фізкультурно-спортивне товариство. Таких зараз немає. Якщо можна раніше було говорити, був «Спартак» неплох, так, да, «Буревісник» був зі своєю студентською масою, то тепер ці спільноти по существу зникли. «Динамо» виживе. Потому что здесь совершенно другие люди, закаленные, не обращающие внимания на всякие мелкие неприятности, скажем, умеющие бороться с чем-то таким негативным. «Динамо» будет существовать. Вони пишуть історію як на спортивних аренах, так і на полях боїв. Став своєчасним, як ніколи, і лозунг «Динамо» – сила в русі та єдності. Ситуація дуже складна в країні. Якщо проаналізувати, то хто зараз на передовій? В основному це спортсмени-динамовці, значить, воєнослужащі, як внутрішніх військ, Служби безпеки України, які показують зараз дійсно образці героїзму, захищаючи нашу родину. Ніна Паустовська, Віталій Вірченко, АТВ.
Ну а на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.tv.sumy.ua. Далі цікава та корисна інформація. У студії для вас працювала Ніна Паустовська. Дякую, що з нами та до зустрічі.